Різдво Христове – велике світле свято, яке вірники східного обряду відзначають щороку 7 січня. Однак саме святкування розпочинається ще напередодні. 6 січня, коли на небі з'являється перша зірка, за традицією вся родина збирається за святковим столом, для якого господині готують 12 пісних страв. Сьогодні починаємо, так і буде у нас свята вечеря. Готуємося, готуємо 12 страв пісних, а завтра вже будемо колядувати. 16 чоловік. Гості з Києва, з Мукачева, всі приїжджають до батьків у хату. Ну, до мене в гості. Це прекрасне наше свято. І обов'язково до батьків поки що їздимо, доки є батьки, оце приїжджаємо. Радуємось, веселимося, колядуємо. Все, святкуємо, це свято гарне. Перша зірочка, як положено, як прописали наші предки, Біблія і все остальное. Вечером. Вся сім'я садиться, постний ужин. Як правило, до 12 не дотягуємо. Так, около того. Ну, якщо включати там помідорки, огурчики і все остальное, то да, наверное. Так, щоб прям 12-12, ні. Всі працюємо, сьогодні весь день працюємо. У нас святий вечір сьогодні, не закриваємо стіл, 12 страв. Завтра святкуємо Різдва, колядуємо, як обично. Ну, духовно, звісно, готувалися, піст держали. Та попри традиції святкування, яких люди дотримуються протягом віків, Різдво – це перш за все свято духовності, кажуть священнослужителі. Ну, в першу чергу, треба пам'ятати, що Різдво Христове – це духовне свято. І застолье, воно є одним з таких важливих моментів, але не головним. Саме головне, щоб ми могли за цей рік, який пройшов, за це свято Різдва Христова подякувати Богу. А це може зробити, в першу чергу, в храмі Божому. Участь в богослуженні є першим необхідним для того, щоб людина відчула всю радість і весь сенс, весь смисл Різдва Христового. Потім, звичайно, з друзями, з рідними, один одного ми приходимо, колядуємо. Опять-таки свідчимо перед Богом, своєю душею, перед рідними і близькими. І далекими, скажімо так, незнайомими людьми про те, що Христос родився в колядках, які склали прості люди. Пославши свого сина на землю, Бог Отець намагався показати людству важливість любові, добра та взаєморозуміння. Вірники кажуть, Різдво Христове вселяє надію на краще майбутнє, дає силу та підкріплює дух. Це є подія якраз приходу Ісуса на нашу землю, прихід Божого Сина, але в людському тілі. Всі наші колядки, вони майже є, всі вони виросли з Євангелія. Їхній корінь є в Євангелії, яке говорить, що Бог приходить в людському тілі. Бог воплотився. І це воплочення Ісуса Христа, що Він став одним із нас для того, щоб нас відкупити, для того, щоб нас спасти. За словами священнослужителів, Ісус Христос був посланий Богом на землю задля спокутування гріхів і спасіння людства, щоб той, хто в нього вірить, отримав життя вічне. Христос для нас народжується, і ми славимо Його. Він для віруючого чоловіка – надія на спасіння. І чоловік, віруючий в Нього, як сказано в Писанні, не погибне, але має життя вічне. Тому віруйте, моліться, і Господь завжди буде з вами.